Кількість пасажирів у громадському транспорті зменшилась, а збитки зросли. Чи вистачає вінницьким пільговикам безоплатних поїздок і який додатковий бонус отримають вже в лютому? Міфи і реальність Вінницької районки. Що зміниться для мешканців приміських сіл та персоналу, якщо лікарня стане частиною медичної мережі міста? Вінницькі рятувальники отримали нову спецтехніку та окремий подарунок на 500 000 гривень від міської ради. Чим поповнились арсенали надзвичайників? На Вінниччині впроваджують телемедицину. Пацієнтів у районах лікуватимуть онлайн. Де розташується центр новітніх технологій? Вітаю усіх глядачів телеканалу «Віта». Це програма «Постфактум» і про найцікавіші події тижня, що минає, далі детально розкажу я, Лариса Бондар. Перевезення пільговиків в муніципальному транспорті вже який рік поспіль відшкодовують коштом міської громади. А все тому, що держава дає лише обіцянки і жодного фінансового забезпечення своїх гарантій. Додає збитків транспортникам і пандемія разом з карантином. Наскільки поменшало пасажирів в вінницьких трамваях та тролейбусах під час січневого локдауну і який бонус отримають пільговики вже в лютому, розкаже наша Катерина Зулінська. Пасажирів у громадському транспорті поменшало. Укрсервіси констатують, жорсткий карантин дається в знаки. Адже наразі до салону пускають лише на місця для сидіння. Їхати стоячи – зась. Є коливання. Наприклад, ми споглядаємо, що 31 числа була найбільша активність, було навіть більш ніж 145 тисяч пасажирів на день. І те саме сталося і 6 числа, люди готувалися до свят, тому пасажиропотоку був значно збільшений. Але в основному приблизно на 20 тисяч пасажирів стали менше користуватися транспортом. Це приблизно 1/6 зменшення пасажиропотоку. Серед найактивніших користувачів транспорту залишаються пільговики. Таких у Вінниці налічується понад 75 тисяч. Всі вони користуються послугами перевезення безоплатно. Таке право їм надає держава, але компенсувати витрати транспортної компанії не збирається. Тож збитки з року в рік лягають на плечі міського бюджету. Якщо, наприклад, у 2019 році було перевезено близько 400 тисяч пасажирів, на день перевозилось 400 тисяч пасажирів, то сьогодні на день перевозиться тільки 140 тисяч пасажирів. Це значні збитки для транспортної компанії, при тому, що випуск транспорту залишається незмінним, при тому, що у зимовий період транспорт потрібно ще утеплювати, це додаткові витрати на обслуговування транспорту. І, звичайно, витрати залишаються ті самі, тому що весь транспорт у повному складі виходить на рейс. Як вимушена міра, з січня в громадському транспорті міста для пільговиків встановили фіксовану кількість безкоштовних поїздок. І Вінниця чи не єдина в Україні, де вдалося збалансувати інтереси обох сторін. До прикладу, Львів і Чернігів обмежили людей по часу безкоштовного проїзду. Наприклад, пільговики можуть користуватися транспортом безкоштовно тільки з 9 до 16 години вечора. Інші міста, такі як, наприклад, Харків, обмежили пільгові категорії до 50 поїздок на місяць і таким чином регулюють свої кошти. І, звичайно, є, наприклад, місто Дрогобич, де пільговики оплачують з повної вартості 5 гривень, який на сьогоднішній день там проїзд, пільгові категорії, пенсіонери оплачують 3 гривні за проїзд. Ми розуміли, що в будь-якому разі це дуже значна дискримінація. У Вінниці це, по-перше, це 60 поїздок, по-друге, це можливість саме пересадки. До таких змін вінничани ставляться з розумінням. Кажуть, головне, аби муніципальний транспорт не давав збоїв. Для мене особисто вистачить. Їжу куди? І на вокзали, і на Лукомолешковську туди. І куди, на Київську, ну, до друзів, на базари. Я думаю, з одної сторони це правильно. Тому що розуміння повинно бути, що ремонту і тому обслуговування транспорту, а ми бачимо, як він часто виходить з ладу. Тому, я думаю, мабуть, правильно зробили. І як приємний бонус, з 1 лютого пересадка впродовж години для всіх пільговиків. Крім того, представники Вінниця Карт-сервіс готові розпочати роботу в населених пунктах області, аби їхні мешканці могли замовити пільгові картки.
Ціну на газ для українців зменшили до 6 гривень 99 копійок за кубометр. Обмежили і тариф на розподілення природного газу до 1 гривні 79 копійок для всіх компаній-постачальників. Втім, як зазначив прем'єр Денис Шмигаль, таке урізання цін захід тимчасовий. Діятиме з 1 лютого і не довше, ніж до 31 березня. А далі порадив українцям скористатись можливостями ринку і обрати собі постачальника блакитного палива з прийнятною вартістю послуг. Щоправда, таких сьогодні на ринку немає, певен прем'єр-міністр із 4-річним стажем Володимир Гройсман. Він вважає, що навіть знижена ціна на газ не є справедливою для населення. Більше того, не розуміє, чому вона так стрімко підскочила, і попереджає, подорожчання блакитного палива потягне за собою зростання тарифів ще й на тепло і гарячу воду. Про це Володимир Гройсман заявив під час ефіру на столичному телеканалі. У мене питання, чому в 2020 році вони не заключили договори з українцями на рік наперед, на два наперед? Тому що газу достатньо вже було, коли закачали, на два сезони по нижчій ціні. І дати людям можливість, якщо ми купили дешево, людям отримувати його дешево. А не так, що вони купили дешево, а потім продають його втридорога. В умовах того, що газ зараз є в тому числі і соціальний продукт, да? Тобто морози і так далі. Ми це обмежували. Зараз те, що вони обмежили, воно дорожче, ніж те, що я залишив. Було 6900 з доставкою в серпні 2019 року. А зараз 7 тисяч, фактично, да? 6,99, ну це маркетинговий ход, мінус копійки, вже типу 6,990. Значить, 7 тисяч плюс гривня 79 – це майже 9 гривень 8,80 з доставкою сьогодні українцям. Перше питання. Чому і хто це допустив, і хто буде нести за це відповідальність? Ситуація з тарифами вимагає негайних кроків центральної влади на зустріч людям. З такою позицією вінницької команди приїхав на зустріч з прем'єром Денисом Шмигалем міський голова Сергій Моргунов разом з колегами з Асоціації міст України. Про її результати мер написав на своїй сторінці у Фейсбук. Очільники громад озвучили урядникові ряд рішень, які терміново мають прийняти на державному рівні, аби врегулювати питання тарифів. Сергій Моргунов наголошує, це не лише зменшення вартості газу для населення, а й підприємств, які виробляють тепло і гарячу воду. Про них в столиці забули, а суми в платіжках вінничан могли зрости більш як на 40%. Але в Кабміні цього разу до міських голів дослухались. Результат зустрічі – ціна на газ як для теплопостачальних підприємств, так і для населення – залишиться на рівні 6,99 за кубометр. Також буде підписаний спільний меморандум між урядом, Асоціацією міст України та представниками Верховної Ради про алгоритм виведення сфери теплопостачання з кризи, пов'язаної з коливанням ціни на газ. У тому числі щодо врегулювання питання різниці тарифів, а також відшкодування збитків підприємствам теплопостачання. Нам вдалося налагодити діалог з центральною владою, аби стабілізувати ситуацію та, головне, підтримати людей. Серед вимог міських голів – розширити програму державних субсидій та знайти механізм відшкодування різниці тарифів із держбюджету, аби не перекидати всі проблеми на плечі територіальних громад. Це неприпустимо. В умовах загальнонаціонального карантину та економічної кризи, коли людям і так складно. Споживачі не мають змоги платити за комунальні послуги, а це нарощення боргів. Разом з тим, «Нафтогаз України» може припиняти газопостачання для підприємств «Теплокомуненерго», якщо рівень розрахунків менший 90%. Така ситуація ставить під загрозу опалювальний сезон по всій Україні. В індустріальному парку буде власна система енергозабезпечення. Зі своїми правилами приходь, працюй і плати тільки за спожите. Вінниця – перше місто в Україні, де інвесторів безкоштовно підключатимуть до мереж електропостачання. Це умова меморандуму між Вінницькою міською радою, Муніципальним центром інновацій та «Вінницяенерго», який підписали представники трьох сторін. У будівництво та запуск автономної мережі енергозабезпечення потужного
бізнес-майданчика, група компаній КНЕС планує інвестувати близько 250 мільйонів гривень. Безпечно, просто, а головне – безкоштовно. Зможуть підключитись до системи електропостачання інвестори, які планують відкрити свій бізнес у Вінниці. Ті виклики, які відбулися у 20-му році, які в нас будуть у 21-му році, маю на увазі пандемію і економічне уповільнення розвитку, спонукають нас більш серйозніше підходити до цих конкурентних умов, до залучення потенційних інвесторів. Без електрики не обходиться жодне виробництво, а великі заводи – тим більше. Втім, українських підприємців об'єднує одна проблема – чималі суми потрібні не лише на оплату спожитих кіловатів, а й за саме підключення до мережі. Унікальне рішення знайшли у Вінниці. В індустріальному парку створять власну систему енергозабезпечення. Більше того, коштом інвестора. Це надзвичайно важливо, це, мабуть, основний фактор, який відрізняє землю індустріального парку від інших земельних ділянок, дає основний профіт, що бізнесу, який буде будувати там підприємства, не потрібно думати, створювати і тратитись на інженерну інфраструктуру. Ми маємо будувати дві лінії 110 кВт від підстанції 750 кВт Вінницька, маємо будувати підстанцію 110 на 10 кВт безпосередньо на території Вінницького індустріального парку, що дасть змогу забезпечити високу якість електроенергії, тому що ми будемо живитись глибоким водом від магістральних мереж, безпосередньо близькість до споживача. Свої наміри – розвивати вінницьку бізнес-територію мер Сергій Мургунов та представник групи компаній НЕС закріпили меморандумом про співпрацю. Добрий час! Згідно умов угоди, НЕС планує вкласти у будівництво енергосистеми близько 250 мільйонів гривень. Цей проект дійсно буде прикладом для всієї України, яким чином можна вирішувати подібні питання. І саме головне, що ми будемо конкурентно спроможні з точки зору залучення інвестиційних інвесторів, тому що, знову ж таки, приєднання до електроенергії, воно достатньо таке серйозне, обтяжливе умови, і не кожен буде думати про якісь масштабні виробництва і з великим споживанням електроенергії. Відтак вже за півтора роки нові підприємства на території Вінницького індустріального парку зможуть скористатись унікальною програмою. Основа розвитку любої територіальної громади – це перш за все економіка. Це створення нових робочих місць, це відповідно податки, які можна спрямовувати на різні сфери життєдіяльності міста. І що ми, до речі, успішно і робили, і враховуючи наше відношення до потенційних інвесторів, ми навіть минулому році по версії журналу Forbes зайняли друге місце по інвестиційній привабливості. Індустріальний парк працює у Вінниці шостий рік. І вже незабаром на його території розпочне будівництво компанія ХЕД – найбільшого у Східній Європі заводу по виробництву спорядження для зимових видів спорту. Що буде з пацієнтами та чи не втратять працівники лікарні роботу? Питання, які останні кілька днів турбують колектив Вінницької районки. Лікарня має перейти під опіку Вінницької громади, а її теперішнє керівництво разом з політиками взялись розгойдувати ситуацію і видавати власні страшилки за факти. Ми вирішили з'ясувати, як відіб'ється на мешканцях району і самих медиках формальна зміна власника. Адже вінницькі управлінці заспокоювали – реорганізацій та скорочень не буде. Детально розкаже Тетяна Орлова. Тут більше проблема в неналежній комунікації адміністрації закладу з самим колективом і нероз'яснення тих норм закону, які були прийняті Верховною Радою відповідними постановами Кабінету міністрів. Це думка директорки обласного департаменту охорони здоров'я про ситуацію у центральній районній лікарні. Каже, підстав для хвилювань у колективу немає. Лікар має турбуватися про життя і здоров'я пацієнта, а не думати про те, що у нього зміниться власник чи хтось інший, не Вінницька районна рада, а Вінницька міська рада буде проплачувати йому комунальні послуги. Хіба від цього залежить кваліфікація лікаря чи якість надання медичної послуги? Цим має займатися адміністрація лікарні. А от лікар має надавати свою допомогу.
Але під Вінницькою райрадою, розігріті заявами головного лікаря районки і політиками, які прийшли на акцію під прапорами Європейської солідарності, емоції кипіли. От тільки появу версій про закриття лікарні пояснювали лише власними припущеннями. Вінниці наш заклад не потрібен як лікувальний заклад. В них своїх достатньо. В них три роддома і так далі, і тому подібне. Зараз питання йде про скорочення вторинного рівня. Ми говоримо про свою центральну районну клінічну лікарню. Це дуже сумно, абсолютно сумно, але це воно так і факт є. А на відміну від свого керівника, лікарі були не надто впевнені, що постраждають від передачі районної лікарні місту. Більше говорили про своє сьогодення. Чому лікарі, медсестри городських лікарень отримують набагато більшу зарплатню, а ми набагато меншу? Я працюю в цій іменно лікарні з 83-го року. Я отримую чистими на руки 3800. А ще переживали за своїх пацієнтів. Адже серед жахіть, якими їх лякають, людям з районів до міських лікарів, мовляв, не достукатись. Це повна нісенітниця, кажуть в обласному департаменті. При зміні власника змінюються деякі установчі документи, які не стосуються медичного колектива, лікарів, медичних сестер, санітарочок. Сьогодні йде здорова конкуренція, оскільки кожен із закладів буде боротися за свого пацієнта. І сьогодні закладу байдуже, на які території він проживає. Заклад зацікавлений в найбільшій кількості пацієнтів, які би прийшли до нього, і це престиж закладу, по-перше, а по-друге, це і пул коштів, які вони отримують від держави за кожного пацієнта, якого вони пролікують. Тому що кожен з українців сьогодні має право сам обирати і медзаклад, і лікаря. Сергій Берналь із Луки Мелешківської цим скористався ще рік тому. Обслуговуватися в амбулаторії на старому місці його родині зручніше, аніж в районці. Нас частіше відсилали в другі лікарні. Здавати аналізи, навіть доходило, що ми в частних клініках здавали аналізи. А потім самі аналізи мені треба вертатися, тобто, ну, не дуже взагалі зручно. На старому місці, от, допустимо, зразу здали аналізи, пішли до лікаря. А Наталя Макогон зі Степанівки бідкається, життя змусило побігати по лікарнях. Наслухалася та надивилася різного, тому й обрала міську лікарню, а не районну. Послуги мене так, щоб дуже задовольняли, то це я не можу сказати. Не влаштовує те, що дуже багато часу займає це все. І якби чекати, почти цілий день треба знаходитися в лікарні, це дуже-дуже тяжко. Там не крізь є, навіть от стільчик чи лавочка, та, щоб людина могла присісти, яка себе погано почуває. До одного з найвищих рівнів якості медичних послуг у Вінниці йшли впродовж 5 останніх років, каже директор міського департаменту. Тому певен, після передачі районки у Вінницьку мережу медзакладів зміни відчують і пацієнти, і її персонал. Для пацієнтів це буде тільки рух в кращий бік, тому що вінницькі вимоги до медичної допомоги будуть поширені на всі заклади, які є в сфері управління Вінницької міської ради. Для пацієнтів це буде тільки плюс. Для медичного персоналу я також не бачу якихось острахів чи пересторог стосовно того, що вони можуть потрапити в сферу повноважень Вінницької міської ради. Ну, згадаємо муніципальні надбавки, згадаємо те, що в 2020 році за ініціативи міського голови депутати виділили більше 173 мільйонів гривень з міського бюджету, який пішов на модернізацію ковідних лікарень, на забезпечення, на захист медичних працівників, як то засоби захисту, де засоби, на медикаменти, на обладнання, на перевезення. Обговорювати майбутні лікарні, аби розкласти все по полицях, медики і керівництво міста зберуться вже наступного тижня. Але ще під час першої розмови заступниця міського голови Галина Якубович від імені мера запевнила лікарів районки – ніяких реорганізацій, а тим більше звільнення персоналу не буде. Лікування дистанційно. На Вінниччині розпочали впровадження телемедицини. Сучасне обладнання придбали ще наприкінці минулого року. Не вистачало лише підходящих за технічними вимогами приміщень. Де вони знайшлись і коли лікарі та їхні пацієнти зможуть оцінити можливості сучасних медтехнологій, знає Тетяна Орлова. Працівники екстренки підключають надсучасне обладнання для дистанційного лікування. Це телеметрична стійка, яка у майбутньому поїде в одну із опорних лікарень області. Загалом ними оснастять 10 медзакладів Вінниччини. Вона багатофункціональна, передвіжна, состоїть з двох моніторів, з дуже чутливої камери, яка дозволяє розглядати операційне поле і хорошо розглядати.
Частину обладнання спеціальні монітори розмістять на робочих місцях лікарів-консультантів у Вінниці. Серце телемедичної галузі облаштують у центрі екстреної допомоги на Пирогова. Для того, щоб це все в місті працювало, це серверне обладнання, яке буде замонтовано в серверній, в нашій серверній, яке буде допомагати з'єднати ці дві частини, які будуть між собою працювати. Крім того, в цей комплект входить большой комплект программного обеспечения, лицензионного программного обеспечения, которое будет помогать все это делать. Такі кроки – це початок впровадження телемедицини в області. Медики кажуть, вона відкриє широкі можливості у лікуванні та діагностиці. Можна передати кардіограму, можна передати будь-які інші дослідження. Зробили КТ, дані передали, одразу їх можна побачити. Кроме этого, это просто дистанционное диагностирование. Да, у нас вот видеостена, на которую тоже можно вывести любые данные. Врач-специалист здесь, рассматривая или консультируя пациента, общаясь с ним, или же рассматривая какие-то там на коже, допустим, какие-то вещи, да, или видя онлайновые исследования, тоже фіброгастроскопія или бронхоскопія, может делать какую-то диагностику. Використовуватимуть можливості телемедицини у складних екстрених випадках. Не треба буде спеціалісту їхати за сотні кілометрів в той чи інший заклад і там дивитися, робити консультацію, надавати консультацію. А це буде набагато швидше і набагато ефективніше, тому що це і дієво, і найкращий на теперішній час спосіб консультування. Обладнання 15 комплектів для організації телемедичної галузі отримали ще наприкінці грудня 2020 року. Обладнання коштує 29 мільйонів. Воно придбане за рахунок субвенції з державного бюджету на розвиток сільської медицини та співфінансування з обласного бюджету. Це була умова при виділенні коштів субвенції – 10% співфінансування. Тобто в цілому вийшло 26 мільйонів з субвенції з державного бюджету і 2 мільйона 600 – це дало співфінансування. А це вже приміщення поліклініки Пироговки. Саме сюди планують перевести адміністрацію Центру невідкладної допомоги. Такий варіант голова обласної ради В'ячеслав Соколовий вважає найбільш оптимальним. Найкраще це мало б бути тут. У лікарні імені Пирогова, це так само обласний комунальний заклад. Приміщення частково задіяне, але є можливість його вивільнити. За моїм дорученням будуть підготовлені відповідні матеріали на управління спільної комунальної власності Вінницької обласної ради. Депутати готові в роботі комісії взяти активну участь, розглянути це питання. А тим часом працівники Пироговської поліклініки облаштовуються у нових приміщеннях хірургічного корпусу. А от у розпорядження надзвичайників області надійшло 5 новеньких спецавтомобілів, укомплектованих за останнім словом техніки. Це пара Фордів, Рено та два надпотужних Мази. Автівки – подарунок від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ще 4 роки назад у нас були одні діли, які мали в собі 2,5 тони, а тут 8 тон. Тобто одна машина приїхала, а то замість 4. Окремий подарунок рятувальники отримали від міської ради. Пожежні рукави, карабіни, захисні костюми, каски, зимові черевики та куртки. Всього захисної амуніції на 500 000 гривень. Передав її бійцям ДСНС секретар міської ради Павло Яблонський. В реальному режимі працюємо в зв'язку з пандемією і бюджет був заоптимізований для потреб медичної галузі в першу чергу. Але, знову ж таки, міський голова дав доручення знайти можливість і профінансувати цю частину допомоги. Хочу сказати, що за останні 5 років майже на 10 мільйонів було виділено коштів для служби. Це і автомобілі, це і інструмент був придбаний, і це спецодяг. Співпраця громади і влади у пріоритеті. Вінницька обласна рада оголосила конкурс «Комфортні громади». Відбиратимуть проекти, націлені на розвиток міських, селищних і сільських громад. Експертну та організаційну підтримку конкурсу надаватиме фонд «Подільська громада». Голова облради В'ячеслав Соколовий та голова правління фонду Олена Данілова підписали меморандум про співпрацю. Це безпосередньо зв'язок не так з керівництвом громади, як з жителями громади. Це в загальному дозволить винайти найактуальніші проблемні питання. І рада, експертна рада під час розгляду проєктів
зможе з розумінням того, що потрібно, прийняти рішення про фінансування тих чи інших потреб. За умовами конкурсу учасники мають розробити проекти за кількома напрямами, зокрема у сферах медицини, економіки, інклюзії, спорту, культури та інфраструктури. Кошти на реалізацію виділятимуть з обласного бюджету на умовах співфінансування з громадами. Залучатимуть і інвесторів. Загалом у кошторисі Вінниччини на ідеї її мешканців передбачили 20 мільйонів гривень. Для якісної організації та проведення конкурсу створили експертну раду. Проекти сільських, селищних, міських та районних рад. Ми передбачаємо, що обсяг співфінансування одного проєкту з обласного бюджету може бути до 350 тисяч. Власний внесок рад має бути не менше 50%. І є друга категорія – це спільні проєкти, розроблені декількома органами місцевого самоврядування. Там обсяг співфінансування з обласного бюджету може бути до 500 тисяч гривень. І власний внесок цих громад має бути не менше теж 50%. Нововведення у системі освіти. Червоні дипломи відмінили. Їх більше не видаватимуть студентам-відмінникам. Відповідний наказ затвердили у Міністерстві освіти. Останні дипломи з відзнакою отримали студенти, які випустилися минулого року. Який вигляд тепер матимуть документи про вищу освіту з відзнакою? Та чи впливатимуть на працевлаштування, розкаже наша Руслана Богацька. Були червоні, стануть для всіх однакові. Дипломи з відзнакою можна сміливо вставляти у рамку під скло, адже відтепер це справжній раритет. Випускникам університетів їх не вручатимуть, наказало Міносвіти. Те, що стосується напису з відзнакою, цей напис зараз пропонується писати не в самому дипломі, а відзнаку зазначати в додатку. Що стосується червоного кольору, може найкращим випускникам будуть давати не червоні, а сині, жовті, зелені дипломи. Українські університети мають академічну автономію та за рішенням вчених рад можуть вносити до додатка диплома відомості про досягнення випускника. Та скасування омріяного відмінниками червоного диплому обурило користувачів соцмереж. Я перепрошую, але коли ти в резюме зазначаєш про освіту, диплом із відзнакою і золоту медаль, це вже вказує, що ти амбітний, наполегливий і трудолюбивий як мінімум. Хоч і не допомагає по життю червоний диплом, але приємно було його отримувати. Власниця диплому з відзнакою Анна Брикова каже, здобувала в університеті не красиву корочку, а знання. Про червоний диплом і не мріяла, тому й здивувалася, що матиме таку згадку про студентські роки. За бакалаврат я отримала синій диплом, але вже на магістратурі мала червоний. На практиці червоний диплом згодився дівчині лише двічі. Для парадної світлини з випускного, вдруге ж для участі у зйомці цього матеріалу. І я ось кілька разів влаштовувалася на роботу, жодний раз мене не запитали про колір мого диплому або навіть про середній бал. Єдине, принеси, ми зробимо собі копію. Цінність червоного диплому – пострадянський синдром, наголошує проректор університету імені Шевченка Володимир Бугров. Пригадує часи, коли колір диплому міг визначити ледь не долю студента. У певних спеціальностях червоний диплом давав допомогу при закінченні університету. Червоний диплом означав можливість вибору місця роботи. Сучасний роботодавець уваги на це не звертає. Єдине, про що свідчить йому червоний документ – про характер власника. А вирішальними при влаштуванні на роботу є зовсім інші критерії. Наші клієнти часто не звертають увагу на освіту, а звертають увагу саме на досвід роботи. Дуже часто вони не стільки дивляться на диплом, скільки на результати якихось своїх тестів. Червоний диплом свідчить про те, що людина, як мінімум, дисциплінована. Проблемою відмінників буває те, що це люди системи, і вони не завжди можуть вийти за рамки. Тому дуже часто великі бізнесмени є якимись трієшниками або людьми, які взагалі кинули навчання. Нині прогресивні заклади освіти намагаються сприяти студентам в зароблянні не оцінок, а репутації. Для цього організовують різні стажування, практикуми та лекції відомих фахівців.
Ситуацію із захворюваністю на коронавірус в Україні наразі вдається втримати під контролем, тож в уряді вирішили не продовжувати жорсткий карантин. Відтак вже з понеділка ми будемо жити за обмеженнями помаранчевої карантинної зони. Обов'язковими залишаються вимоги носити захисні маски, дотримуватись безпечної дистанції, користуватись антисептиками. Без змін і обмеження щодо кількості пасажирів в міському транспорті. А от вінницькі школярі після тривалої перерви повернуться за парти. Частина з них ходитиме до школи за звичним графіком, інші навчатимуться за змішаною формою. Учні перших, других, третіх, четвертих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів виходять на, якщо можна так сказати, повноформатне навчання. Учні п'ятих, восьмих теж виходять на навчання, але будуть навчатися за змішаною або комбінованою формою. Таким чином ми відновлюємо навчання офлайн в загальноосвітніх школах з 25 січня зранку. А поки діти були на дистанційному навчанні, у вінницьких школах оснастили кабінети математики. Новітнє устаткування для вивчення точних наук отримали 19 загальноосвітніх закладів. Гроші на це виділили з державного бюджету. Що придбали і як збираються зацікавити учнів до математики, з'ясовувала Олена Гук. Вчителька фізико-математичної гімназії номер 17 нетерпляче дістає з упаковки новітні устаткування для уроків з точних наук. В нас з'явився принтер, є веб-камера для того, щоб і зараз була можливість вже почати під час дистанційного навчання легше проводити уроки, да, щоб дітки могли бачити вчителя. Також велика кількість таких таблиць, які допоможуть вже в більш старших класах розібратися з тією чи іншою темою. У комплекті кабінету математики ще й проектор, комп'ютер для вчителя, різноманітні лінійки для вивчення геометрії, зарядка для ноутбуків та мультимедійна дошка. І насправді це дуже корисно для дітей, тому що дає можливість проводити практичні заняття з математики саме з використанням ноутбука. Тобто ноутбука, техніки, комп'ютера взагалі. Тому що зрозуміло, що на уроці математики дошку і крейду і вчителя не замінить нічого. Але коли є можливість практично виконати якісь певні завдання, особливо з використання нового програмного забезпечення, ми не можемо собі відмовити в такому задоволенні. Новітнє обладнання для уроків математики та геометрії прискорить засвоєння матеріалу, певні вчителі, адже дозволяє розвивати у дітей образне мислення. Наочниця, яку ми отримали, вона буде розміщена в кабінеті математики. Під час вивчення теми діти весь час будуть його бачити. А на дошці, коли малюєш, ти його витираєш, потім знову малюєш, то зрозуміло, що зорова пам'ять спрацює, і врешті-решт вони запам'ятають все-таки, як воно має бути правильно. Для цього ж використовуватимуть і макети геометричних фігур, на які можна поглянути зсередини. Для наочності можна подивитися розгортку фігури. Тут є їх достатня кількість. Ось так виглядає, наприклад, розгортка піраміди. І ще багато різних фігур. Дуже важливо показувати такі розгортки, тому що частина таких завдань є і на ЗНО, тому дітям легше буде орієнтуватися в тому чи іншому завданні. Ще один презент гімназії – 10 стаціонарних комп'ютерів для дистанційного навчання від Департаменту освіти міста. Діти повинні чути, бачити вчителя, вчитель повинен вміти демонструвати учням і презентації, і відео, і дати можливість їм попрацювати безпосередньо спільно з екраном і так далі. А це можливо тільки тоді, коли комп'ютер буде найсучаснішим. Набори стендів для кабінету математики отримали 19 вінницьких шкіл. Це кошти 7 мільйонів 220 тисяч, тому що кожен кабінет коштує 380 тисяч і входить в склад кабінету один комп'ютер для вчителя, 14 ноутбуків для учнів і обладнання для математичного кабінету разом з програмним забезпеченням. Воно є сучасним, інноваційним і допоможе нашим дітям краще і якісні вивчати математику. Таке осучаснення у школах неспроста. З цього року випускники складатимуть державну підсумкову атестацію з математики в форматі ЗНО.
Хоч вважається, що математика – це цариця наук, в Україні є тенденція, що взагалі за рівнем і за якістю ЗНО, поки тих знань, які мають учні, вони зазвичай з математики нижчі, ніж, наприклад, з української мови і літератури і з історії України. Тому от ось така посилена увага саме математиці. На думку освітян, новітні обладнання і інноваційні підходи до викладання предмету не тільки прискорять засвоєння матеріалу, а й пробудять у школярів любов до точних наук. У планах міністерства збільшити кількість навчальних годин з математики, запровадити нові курси для школярів та тренінги для вчителів. Що ж до корисного дозвілля найменших вінничан, то вже навесні у Вінниці планують відкрити ще один підлітковий клуб «Вінсмарт». Він стане 20-м у нашому місті. Заняття проводитимуть і для школярів, і для малечі від 3 до 6 років. Які гуртки працюватимуть у новій філії, розпитувала Руслана Богацька. Другий місяць Віталій тримає на контролі ремонт приміщення у висотці на Янгеля. Своєї черги потрапити до його господарських рук діждались новесенькі світильники. На даний час ми займаємось монтажем світильників, налаштовуємо проектор. Також в нас вже замовлено телевізор, меблі всі під розмір. Невдовзі у цих стінах своє дозвілля проводитиме вінницька малеча. Для неї облаштовують ще один центр підліткових клубів за інтересами – «Вінсмарт». Майстри переконують – роботи на фінішній прямій. На даному етапі майже всі чистові чорнові роботи зроблені, фарбування зроблено, плитка положена, багети, світильники встановлюються, розетки, все по ходу, вже майже завершені. Постелити килимове покриття, вчепити жалюзі та заповнити кімнати меблями – все, що залишилося зробити. Директор мережі «Вінсмарт» Дмитро Мира каже, продумували все до дрібниць – від ручок на дверях до кольору диванів. Позаду мене частина приміщення з такого сірого відтінку, це там буде зона, де діти навчаться. Ця зона – це буде для ігрова зона в даному приміщенні. Тут будуть встановлені меблі кольорові, де буде знаходитися необхідна матеріально-технічна база для занять. Які гуртки працюватимуть у новій філії, обирають самі батьки. Зараз ми проводимо опитування у мережі Facebook, аби дізнатися у батьків, які б вони хотіли, аби тут були напрямки. Із таких самих популярних є дошколярик, ранній розвиток, творчість, англійська та лего-клуб. Ми будемо враховувати пропозиції батьків і вже буквально в другій половині лютого ми запустимо набір. Таке навчання не лише допомагає малечі не нудьгувати в чотирьох стінах, а й відволікає від гаджетів. В кожному куточку нашого міста ми намагаємося відкривати центри, аби діти могли з того чи іншого двору чи будинку перейти в наш «Вінсмарт» і займатися. Тому батьки хочуть і запитують, коли ми вже почнемо працювати, тому що діти повинні більше часу вони проводять вдома або під час заняття, або там в інтернеті, коли немає нагляду батьків. В нас же ж вони будуть тут займатися без інтернету. На якісне навчання і дозвілля вінницької малечі гроші виділяють з міського бюджету. На функціонування комунального закладу центр підліткових клубів, сюди входить і ремонти приміщень, зарплати педагогам, організаторам, керівникам гуртків. Це все в нас виділяється з міського бюджету. Відкрити новий підлітковий клуб на Янгеля планують у березні. А згодом такі ж з'являться і у селах, які нещодавно приєдналися до Вінниці. Такими були головні події цього тижня в огляді наших журналістів. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і рідних, і зустрінемось, як завжди, на телеканалі «Віта».